Друзі, маю велику честь запросити вас на навчання неймовірно крутої програми магістерської в Київській богословській семінарії. Подобається вираз наступний. Найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Я думаю, що більшість з вас пройшли не один період і рік життя в служінні. І ви розумієте, наскільки важливо знову і знову розширяти, поповнювати свої знання як ресурс для того, щоб впливати. Колись чув такий вислів, що той, хто перестав навчатись, втратив можливість або навіть право навчати інших. Підбадьорюю вас до навчання на магістерській програмі в Київській богословській семінарії. Мене звати Михайло Феєр, і особисто для мене велика честь і привілей, що я в своєму житті вже отримав магістерську програму і сьогодні можу ще більше служити і впливати на різних людей, особливо на лідерів молодіжного служіння. Якщо ви закінчили бакалаврський рівень, майстратура – це наступний рівень, де ви зможете прокачати свої навички, свої скіли і бути ще більш ефективними в служінні. До зустрічі на навчання!